Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та озброєнням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. Насправді це перший форум приватної оборонно-промисловості, і головне завдання було вирішити поточні адміністративні проблеми, які існують у взаємовідносинах влади і приватних підприємств. Друге – визначити найбільш оптимальні шляхи подолання цих перешкод. Третє – знайти точки дотику з державною оборонно-промисловістю, аби забезпечити певний кумулятивний ефект у розробці і створенні нових зразків озброєнь. Думаю, що з огляду на те, що це дійсно був перший крок, то ці завдання в цілому вирішені. Увага керівництва держави до цих проблем є надзвичайно актуальною. Думаю, що спільна взаємодія державних і приватних підприємств при активній підтримці державних структур забезпечить вирішення тих проблем, які на сьогодні стримують швидке переозброєння українського війська. Секретар Ради національної безпеки та оборони пан Турчинов є особою, яка достатньо детально заглиблюється в всі військові розробки, і на всіх полігонах, де відбувається демонстрація нових зразків, ми завжди бачимо Турчинова. Так що думаю, що розуміючи ті загрози, які були перед країною в 2014 році, коли бракувало ефективної техніки, то на сьогодні увага керівництво РНБО до цього напрямку є цілком об'єктивною і зрозумілою. Питання в тому, що розуміння проблем потребує визначення шляхів їх вирішення. І саме якраз розуміння того, що сьогодні потенціал розвитку оборонної промисловості насамперед криється в ініціативних підходах приватних компаній, це те, що головно відзначив пан Турчинов. І думаю, що ця інформація буде донесена і до вищого керівництва держави. І крім цього розуміння, будуть створені достатні фінансові і адміністративні умови для того, щоб приватна ініціатива дійсно втілювалася в нові зразки озброєнь. Наша компанія Defense Express є і залишається одним з засновників Ліги. І враховуючи профіль нашої діяльності, а саме формування державних і приватних структур щодо розвитку промисловості в інших країнах, інформування про потенціал наших державних і приватних компаній у вигляді тих продуктів, які ми робимо, саме це військовий журнал, це довідники, інші документи, то цей потенціал на сьогодні дійсно корисним нашим компаніям. І думаю, що наша участь нашої компанії безпосередньо в підтримці приватної промисловості забезпечить і нам певну користь, тому що ми відчуваємо потребу в наших можливостях і певним чином відчуваємо захист наших уже тоді інтересів, коли виникають певні складні питання, пов'язані з розвитком нашого напрямку. Насправді це одне з болючих питань для приватної промисловості, тому що обмеження на прибутковість фактично вимиває фінансову і логічну основу займатися розробкою військової техніки, тому що нульова прибутковість фактично не дозволяє вкладати кошти в розвиток перспективних проєктів. І ті ініціативні дії, які здійснювалися приватними компаніями на початку війни, на сьогодні вони мають підкріплені рішеннями держави. І саме тому Ліга оборонних підприємств здійснювала низку заходів, ініціювала засідання Ради національної безпеки та оборони щодо зміни прибутковості в оборонній сфері. І на сьогодні ці рішення підтримані Міністерством економіки. Думаю, що питання подолати бар'єр Міністерства оборони уставлені до нових правил гри. Якщо це буде зроблено, то власне завдання Ліги на цей рік можна буде вважати повністю виконаним, тобто забезпечений підвалини для перспективного розвитку підприємств в оборонній сфері в галузі використання більш широких фінансових можливостей за рахунок скасування тих обмежень, які діяли до сьогодні. Насамперед я хотів би побажати нашим партнерам і колегам по Лізі знайти спосіб поєднувати власні амбіції, які властиві кожному директору потужного підприємства, з колективними завданнями, які можна вирішувати лише в командному стилі. Так що поєднати власні амбіції і командну групу.